Аби підтримати рідних Марти і Василя, які загинули в ДТП неподалік Бережан, приїхали друзі та родичі. У руках вони тримають портрети загиблих. Мама дівчини розповідає, як все сталося. Це сталося 7 серпня 2022 року, коли діти Марта і Вася їхали до батька в лікарню в Тернопіль. Зранку, в неділю, діти зібралися і поїхали відвідати батька. І за Бережанами, між селами Шибалин і Комарівка, сталося страшне ДТП, в якому загинули наші діти. Моя Мартуся, якій було 19 років, і її хлопець Василь, якому було 23 роки. Діти їхали по своїй смузі, не порушили правил безпеки, це вже зі слів свідка, який їхав ззаді них. Слухання справи відкладали двічі, бо не з'являлися учасники судового процесу з боку обвинуваченого, каже Іванна Гриців. Власне, вже 10 місяців пройшло, а судове засідання от сьогодні. Надіємося, що судове засідання все-таки розпочнеться, бо це вже сил немає чекати, тому що ми розуміємо, що сам обвинувачений, тобто сам підозрюваний Карпович, він затягує судове засідання, шукає різні шляхи, щоб уникнути відповідальності. На даний час ми вже почули, що він має другу групу інвалідності. Проводити зйомку в судовій залі під час слухання справи суддя Василь Крамар нам не дозволив. Захисник рідних Марти Гриців за Василя Пупка подав клопотання про взяття під варту Віталія Карповича, якого звинувачують у скоєнні ДТП. Він розповів, чому подав таке клопотання. На Карповича були покладені обов'язки, що відлучатися тільки з дозволу слідчого кудись, виїжджати або інші, та утримуватись від спілкування з свідками та потерпілими. Однак Карпович цього не дотримує, що стало причиною подання цього клопотання. 5 червня цього року при судовому засіданні, вийшовши з судового засідання, Карпович підійшов до моїх потерпілих, почав переконувати їх в тому, що він не винуватий, що це син потерпілої Пупко виїхав на зустрічний рух, що суперечить обставинам справи та обвинувальному акту, який йому пред'явили 9 червня цього року. Обвинувачений Карпович відвідав місто Калуш, тобто поїхав по місцю проживання, чого не мав права. Адвокат підсудного Віталія Карповича ситуацію прокоментував так. Дуже важка ситуація, дуже важка справа, тому що реально загинули діти, молоді діти. Тому взагалі сам, як бачите, процес дуже важкий. Говорити щось зараз про винність, невинність, я не хотів би, тому що ця дорога, я там особисто не був. Я думаю, буде розбиратися суд. Це злочин з необережності. Він того не хотів. Він себе зробив інвалідом, своє життя поставив під загрозу. І, на жаль, ця дорога, вона дуже карає всіх за любу неуважність. Приїхав на суд і друг загиблого Василя Пупка Володимир Олійник. Оце, що говорить, що Василь виїхав на зустрічну смугу і зробив він винуватий ДТП. ДТП, я в це не вірю. Ця людина вміла керувати так машиною, як дехто на своїх двох не ходить так. Тому що це був дуже шофер з опитом, і він дуже любив їздити за рулем, і він дуже був уважний до цього. Після перерви, яку під час судового засідання оголошували двічі, суддя повідомив, що засідання переноситься, бо у справі з'явився новий відповідач. Наступне слухання відбудеться 10 липня. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.